Ну, ми не включаємо, що атака в Мар'їнці це була так звана розвідка боєм. Були спроби наступу, зокрема в районі Мар'їнки Донецької області, де була спроба російських стратегічних групувань зробити прорив в лінії оборони і захопити нові території. Це повністю зазнала фіаско, ця задача, яку вони перед собою ставили. Більше того, вони понесли дуже серйозні втрати. І наші військові продемонстрували, що вони готові відбивати будь-які наступи і це робити в будь-який час. Тобто вони хотіли перевірити, як швидко Збройні Сили України реагують на військові провокації. Справа в тому, що відповідно до Мінських угод ми відвели важке озброєння. І саме на це вони розраховували, коли підтягнули, приховано підтягнули і бронетанкові підрозділи, і артилерію для того, щоб забезпечити собі прорив наших позицій. Але Збройні Сили України показали достатньо мобільність своїх дій, ефективність дій. І, безумовно, це був холодний душ для тих, хто прогнозував підготовку або готував цю провокацію і готував широкомасштабні наступальні дії. І я переконаний, що вони зараз будуть вносити корективи до своїх провокативних планів. Ми повинні об'єктивно говорити, що тема переходу конфлікту знову в активну військову фазу, вона не знята. Більше того, вона дуже актуальна, особливо найближчими днями. І за нашою інформацією, Росія готується до вторгнення, до розв'язання агресії. І саме тому задача наших військових, нашого оборонно-промислового комплексу повністю підготуватись до цього. Що стосується так званої блокади, ну, по-перше, ми не можемо зняти пропускні пункти. Чому? Поки російська воєнщина контролює частину нашого кордону вздовж Луганської та Донецької областей, ми не можемо зняти блокпости, тому що, ну, вибачте, це фактично можливість відкритої агресії і відкритої експансії тероризму, сепаратизму тощо. Тому, поки не буде перекритий кордон, лінія зіткнення буде жорстко контролюватися. Ну, мається на увазі в даному разі не зняти, а навпаки посилити. Тобто так, як це сталося, от, зокрема, на Луганській ділянці лінії розмежування. Безумовно, ще раз кажу, ніяких зараз таких навіть ліберальних форм не може бути, тому що, ще раз, з одного боку, ми готуємось до відбиття агресії, з іншого боку, ми повинні захистити нашу країну від експорту тероризму, від проникнення розвідувально-диверсійних груп, що постійно, спроби чого постійно відбуваються вздовж всієї лінії зіткнення.